Весільний ажіотаж у Чечелівському Раці Дніпра. Серед тих, хто одружується у День закоханих – Валерій і Ольга Гаврилюк. Купідон поцілив у них на роботі. Закохались з першого погляду. Дату для весілля обирали недовго. На самом деле все очень просто. Мы очень сложно запоминаем даты, и поэтому решили выбрать 14-е, чтобы точно не забыть. Два праздника в один день. Обрали Валентинів день для весілля і Анна з Романом. Проте закохані переконані, красива дата не головне. Найважливіші – почуття. День свадьби завжди особливий. Хотілося б якось зробити ще особливий. От саме в цей день, тому що ми так сильно друг друга любимо, вирішили саме в цей день. Поцілунки, келихи шампанського та привітання рідних і друзів. В день закоханих на Дніпропетровщині забажали побратися понад 200 пар. В обычные будние дни у нас не такое количество пар, как сегодня. Многие пары, большинство, выбирают какие-то для себя креативные, романтические даты для подачи заявления и регистрации брака. Вот один из дней – это 14 февраля, день Святого Валентина. Аби цей день тривав довше, зокрема, рації Кривого Рогу та Павлограда працюватимуть до опівночі. Вони беруть участь у акції «Любов поза часом». Лідія Дмитрашко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».